Грандіозний боксерський турнір відбувся у Луцьку. Щоб помірятися силою, на Волинь з'їхалися спортсмени з України та Республіки Польща. Сюди приїхали учасники з різних міст Польщі. Це змагання серед юніорів віком 17-18 років. Один бій передбачений для тих, кому 15 років. Вже вдруге головним спонсором змагань стала компанія «Кромберген Шуберт», яка вже багато років підтримує спортсменів, надихаючи їх на нові перемоги. Чому ми це робимо? Ми хочемо інвестувати в молодь. Хочемо, щоб молодь займалася спортом і щоб узискувала добрі результати. Це наше майбутнє і в тим керунку йдемо. Ну, я як Полак вболіваю, звісно, за Поляками, але також мам тут багато молодь з України, які спонсоруємо, які також сьогодні тренуються в Польщі і також буду вболівати за них. В нашій країні зараз, ну, ви розумієте, є деякі складнощі, тому нам треба шукати таких друзів, які допомагають спорту. Я дякую нашому спонсору Славоміру Качмарку, який дуже влучно сказав, що він, як поляк, буде вболівати за польську збірну. А я, як українець, я буду вболівати за нашу збірну. Але дякую йому, що він підтримав ці змагання, повністю взяв все на себе. Тому дякую йому, нашому другу патріоту України. У запеклій боксерській боротьбі перемогу здобула українська збірна. Турнір завершився з рахунком 8-5, подарувавши море емоцій сотням глядачів. Подібних турнірів варто чекати і житомирянам, адже керівництво компанії «Кромберген Шуберт» зазначає, що готове інвестувати у перспективних спортсменів та фінансувати спортивні змагання. Єсмі в тракті шукання видів спорту в Житомирі, і як знайдемо з моїм партнером Олександром Шаварським спорт, який буде рзечивіще таким спортом, яким ми, компанія «Кромберген Шуберт», будемо могли допомогти, напевно будемо інвестувати в молодих спортовців в Житомирі. Це само собою навіть не обговориться. Напевно будемо організувати в Житомирі, в самому Житомирі, конкурс настільного тенісу між командами «Кромберген Шуберт» Луцьк, «Кромберген Шуберт» Житомир, а також збірна, скажімо, ну, дружина з Луцька і Житомира в настільним тенісі. Ну і, звісно, бокс. Також хочемо, скажімо, зорганізувати турній. Побачимо, як він буде відбуватися. Не знаю ще, хто боксує в Житомирі, як то має виглядати, але напевно будемо в тим напрямку йти.